прозвучало, хочу спочатку відійти в сторону, прозвучало фірма МНС, чи МС, як називається. Я, як народний депутат України, виконав свої функції. До мене звернулися громадські організації. Після того, як мої київські юристи проаналізували дану ситуацію, вони мені доповіли, що існує схема, згідно якої може бути легалізовано 10 об'єктів по місту Львову. Таким чином, ви за то за легалізацію, як за легалізацію, голосуйте. Я є депутатом відкритим, я є депутатом доступним, я не хочу з охороною, я можу кожному подивитися в очі. Я маю честь офіцера, я маю достоїнство громадянина України. Те, що я був на Майдані, я виконав свій обов'язок українця, там кожен українець мог бути. Те, що я був на фронті, як дехто з вас, я виконав. Те, що мав виконати кожен мужчина, це не додає мені привілеї, це навпаки, додає мені відповідальності перед людьми. Тому я захищав і буду захищати кожного приватного підприємця, кожну компанію, яка діє в правовому полі. Тепер по суті питання. Знаєте, мені соромно, шкода, що я третій раз в цій трибуні за останні 8 років. І третій раз це стосується тимчасових спроб. І хотіли знищити давним-давно.